вже в такому скатерті. Ну, гарно. Ну, багатьом подобається. Багатьом, що вони навіть телебачення знімало. Така класична річ. І ранг така теж є класна. Кухня. Тож, ну, оце теж. Всі речі тут, які є, вони єдині в одному екземплярі. В світі. Вони не є списані, вони тільки в одному. І ці кухонні наборчики теж. Це весело. Така сімейка, він теж такий класичний стиль, ну, стиль, різьба, вишивка, там воно так гарно узгоджується. Ну, тут теж кухня. Тут вже, а дивіться, який гарний цей. Оце є афонський, оце акація. На акації, кап акації. Це натуральне? Ну, це да. Мається на увазі з одного масиву? Ні. Це я вже поставив далі сюди. Але це двосторонній на престолі Гестері. І він, ну, а це афонського типу, з Афону. Це колись вони були ще досить популярні. І це релігна така різдвина. Це з Гуріха. Композиція така. Називається «Покаяння». Ну, теж християнська така тематика. Батюшка не десь брехати. Без покаяння немає спасіння. І тут як виходить, що одному треба піднятися, він як піднімається, а цьому треба спуститися. І він, типу, я тебе тут маю Бог світ. Один попросить пробачення, а другий просто. А тобі, і це якраз оцей момент, коли якщо цього моменту немає, то нічого. Тоді не буде. Да. І це дуже одному це силу волі треба проявити. От щоб сказати, що я не прав. Так? Скажіть, ви знаєте? Ну, в чому не? Правда? Я не прав. А це ж треба, справді треба мати таку, ну, бути особистістю. Так. Ви знаєте? Так. Це так. Ну, червоне дерево. Батьківщина Павла. Оце звідти. Павла – це священа. Птаха там була, бо її м'ясо, якщо воно не гниє, не реалізується. Через це вона священа, і проміни біля храму заводили їх, вони глибі, єдині з цих всіх, які вбивають. От така. Да. І потім, у мене є стаття на такого. Ну, це християнська, це дві рибні і п'ять хлібів. П'ять хлібів. Так. Це мала, коли було 13 років, тому замість уроків чисто на мрії сиди. Це рамки, це бароко, це глибоко стиль. От рамка, от. Це хрестики, ну, коли в кіст носять. Батюшка повинен там дивитися. Я колись їх робив, а потім вже не було як коли. Тут військова, тут інтерпретація. Ну, колись ще 90 якимось. Другому чи 93-му вже так задумувалися над грибом. То власне так думав його. Над грибом чого? Дуб, калина, але символ тризуб і ну, пшениця, якби переплетені колоски пшениці. То власне, от, ну, чим Україна от багата, да? Оця вся символіка цій. Але ґрунтується вона все-таки на Київській Русі, на цьому, ну, тризубі. Це символ цей голині, що я вам казав. Оце, бачите. Крила це якби, ну, символ духовності. Ну так що, непогано було вручати, да? Не просто одне крило, а якраз так. Це герб тут дубинський сучасний герб. Це прапороносець? Ну, козацтві він Хорунжий називався. Я думав називати Хорунжий, але думаю, пан Атаман знає. То думаю, це є. Не зрозуміє. Мало хто розуміє Хорунжий. То так і давай пропороносець називаємо. Так. Щось я тут ще робити не бачу. Може вже продали без вас? А коли ж вони ділити пропорту? Оце вже. Це він. Кандидат депутата Верховної Ради може вже питати. Як його? Ну, з головою полковником. Це Сурмач.
Дарвин Кулак, ну, філософія. Це всі казали, що ну, наступають часи, коли багато нервових захворювань, коли багато інформаційні навантажень на людину, людина має нерви тримати в кулаку. Страх, ну, теж з Біблії, там, без страху Господнього немає пізнання, немає мудрості. І дуже багато там по страху йде. Ну, там, кухлі такі були, теж ще колись пишуть. Урбаністичні зони завжди просто. Извините, а можна зайти? Ну, будь ласка. Можна? І цей ангел, ну тут поєднання, ви бачите, ангел з одним крилом, поєднання білого і чорного. Чорний камінь, білий явір, дерево. Що то за дерево? Явір, да, чистий явір. От. І тут якби смисл сум той, що щось за чимось ми втрачені, десь ми ну, за тим раєм, можливо, за чимось втрачені, що було щось хороше, ми його втратили, і тут якби така аварія, і, ну, Льва Толстого є теж там розповідь така. От. Це мудрість, ну то теж така композиція. Далі, що тут попередні? Це народожби, ну тут саме за себе говорить, бо це народний стиль. Майстер. А, майстер? Не, ваше. Так. Я за це тут пристроївся восьми. Да. Виконавця. Да. Ворон. Круг наставник. Це називається, як, орієнтологами доведено, що родина воронових – це самі розумні із птахів. Всіх птахів – самі родина воронових. І я сам бачу, як він старий, друг, 300 років живе. Угу. Це як Василь Шкляр написав «Чорне воно». А, так, так. А це, ну, з цієї сторони можна пройти. А ви звідки? Ми з Чехії. О! Камеради! Вшатали! Вшатали! А як це, та не мати родину, та де не? Мама, та й мама. Манжелка? Я. Та де битли? Ну, ми та лікуті. А, в Україні? Ага. А в Чехії є дом, дома то... Ну, мами дом в Чехії, але ну, ми працюємо... Прага, Міловіць, я в Міловіці. Міловіці. Міловіці були. Міловіці були. Супер. А хто то діло? Айсан. Хто? Майстер. Він? Так. Де він? Там є ось такі... І тут там, де є сайт. Тут сайт. Ясно. Добре. Там дуже багато. То є моя голчичка, дочка. То є 13 літ. 13 літ. Але теж з одного шматка дерева дивіться. Тут клейних речей немає. Це якби шматок. Це теж дохристиянська ще міфологія. Ну, якби ще таке жрець крісло, щоб колись що там приносили в жертву, поїдали і ці так. Ну це теж звідти, це теж це сучасне. Це бюрократія, наша закони, постанови і так далі. Це в народному стилі такому. Це супер. У нас приказка є. Один з сошкою, а семеро з ложкою. Це, власне, по цій приказці. А це політика вже. Ну, обіцяють, а не виконують. А це коли вже тяжко, вже добре, тоді треба сісти. Два друга, знаєте, там пише, налий і випий. Це по-слов'янськи. То лето продавати такі продавати? То такі продавати? То не продавати? Не продавати. Ну, можна. Купець не продавати там де. А, уділ на заказку. За заказку, добре. Тут ще була робота така. Вони, видно, взяли туди на виставку.
козак із Кобзаря. І герб такий дубинський, то тут була робота. А це теж з дубно, з дуба, повністю така композиція, ну якби, ну, материнська. Ну, вічна. Тут рами. Ну, це таке, що якби світ джунглі, виходити, і треба добре думати, дивитися, дубно і час. Це філософія. От там йде. А це вже рами чисте, це як з майстерні. От взято з майстерні просто на цей. Оце в Кульчині, здається. Да, в Кульчині отака. Ну, на цьому притворі Святого Ніколая. От. От такі арочки там йдуть. Ну, отець Олександр Борочелі там. Ні, ну я знаю. Але оце мається на увазі така там різьба, оце чиста, чиста, без всяких покриттів, чиста липка. Бачите, яка вона, ну, без цього. Це наклепник мається на увазі, що створюється, якби, ну, якби лжесвідоцтво, да? Але він в нього завжди такий табурет якби перехиляється і непевне таке становище, ну, небезпечне. Це взагалі дерево ще старше за нас. І воно просто та ж сама сосна, воно не море, нічого. Воно тут очищене просто від цього. А отут це як, ну, як Бог, як природа зробила. Це воно так вітрами, дощами, вітрилося. І так і залишили. Я нічого не робив, просто його так акуратно зібрав і поставив. Ну тут теж в народному стилі така виходиться. Чим ми цікаві багатством, зерном, м'ясом, молоком, маслом, коровою і красивими дівчатами. Ну і тільки рами там для дзеркал, там, може там ще молитву ми діяли. Ну от, якщо коротко. Позитивно набрався там. Це ваш Дубинський? Ні, він приїхав із Донецька, десь там працював, приїхав сюди, подарував.